Спортивна зала Миколаївської загальноосвітньої школи номер 3 стала місцем проведення фізичних дослідів. Студенти завітали не з порожніми руками. Вони привезли для школярів справжню лабораторію. Експеримент є частиною великого проєкту «Крок до науки». Мета проєкту – це пошук, розвиток і підтримка талановитої, обдарованої молоді. Для учнів підготували 7 локацій, на кожній з яких проводили різноманітні досліди та демонстрували наукові винаходи. Этот опыт находится вот такой бутылочке. Тут есть колбочка, которая наполовину наполнена водой, наполовину воздухом. И вверху мы можем увидеть немного воздуха. Если же мы нажмем на бутылочку, колбочка упадет из-за того, что вода поднимется выше. Если же мы отпустим, вода встанет на свое место и колбочка поднимется вверх. Майбутні фізики та механіки продемонстрували школярам всесвітньо відомі колесо Франкліна, трансформатор Тесли, магдебурзькі півкулі Отто фон Герріке. Вчителі кажуть, особливо корисні такі майстер-класи для п'ятикласників, адже вони тільки готуються до вивчення фізики. Діти розвиваються, вони зацікавлюються наукою, і потім, якщо ці відповідно заходи проводити для учнів 5-6 класів, то в 7 класі вони, приходячи на уроки фізики, очікують чогось нового, прагнуть до знань, показують свої результати, а також відповідно пишуть наукові роботи в Малу академію наук і успішно їх захищають. Шкільні адміністрації розповідають, співпрацюють з університетом 4-й рік. Результатами задоволені. Нашим дітям це дає можливість поспілкуватися з студентами, з молодими вченими, побачити дійсно фізику як науку в дії. І найголовніше, я як вчитель цих математики зазначаю, вони побачать прикладну спрямованість математики. Студенти охоче беруть участь у заході, тому що отримують досвід роботи з дітьми. Студенти напрацьовують професійну майстерність. І в залежності від того, що буде в подальшому в їх професійному житті, вони ж мають займатися вже тим, що впроваджувати концепцію нової української школи. Школярів запросили на 6-й фестиваль науки «Молодіжна хвиля». Захід відбудеться 12 травня у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.